Прямо от хотів попитати вас про ситуацію з паспортизацією, так, на окупованій території. Чи спостерігаються зараз такі речі, чи примушують людей отримувати паспорти країни-агресора? Доброго ранку. Дійсно, триває повітряна тривога. На жаль, на Луганщині вона не припиняється вже півтора року ані на хвилину, і ми маємо важкі обстріли, 131 обстріл, який відбувся по нашій території, і дійсно по всій смузі обороні, і по селам, де окупованим, які знаходяться під керівництвом України. На жаль, на окупованих територіях ворог продовжує свою політику винищення всього українського, і це те ж саме стосується і видачі їхніх паспортів. Ми розуміємо, що це подвійний фактор. По-перше, це підготовка до їх виборів, які вони хочуть провести там. І, по-друге, це дійсно для міжнародної спільноти показовий виступ про те, що дивіться, скільки тут громадян дійсно бажало стати росіянами. Але дійсно паспортизація є примусовою і через дітей, і через роботу, і через надання соціальних і медичних послуг. Дійсно людей примушують, виявляють тих, хто не змінює паспорти. І дійсно по 951 указу президента Путіна, який був виданий в 22-му році, 1 червня 24-го року вони повинні завершити паспортизацію. Ті маріонетки ЛНР, ДНР цих формувань квазіреспублік зараз роблять усе для того, щоб виправдати, так сказати, і висловитись на сподіваннях їх високого керівництва з Кремля. А скажіть, будь ласка, є інформація, можливо, скільки людей вже отримали паспорт країни-агресора? Ви ж розумієте, що дана інформація, ну, вона є. От дивіться, я дуже простий приклад приведу, як можна черговий раз довіряти там якимось цифрам рашки. Повідомляють про 800 тисяч паспортизованих на території ЛНР, ДНР цих невизнаних республік. І після цього виступає їх же міністр і доповідає про те, що щодня ми 17 тисяч заявок отримуємо, паспортизуємо. Ну, давайте просто просту арифметику за 4 місяці помножимо, ну, щось ніяк не виходить ця цифра. Тому на теперішній час, да, ми розуміємо, що ті громадяни або ті люди, ті зрадники, які чекали ворога і чекали його розпростертими об'яттями, вони одразу отримали ті паспорти. Але, думаю, третина громадян ще не отримала паспорти і поки що намагаються переховуватись. І як буде діяти цей указ Путіна про те, що вони депортують людей з Російської Федерації, то ми з радістю наших людей готові забрати, зробіть хоч один коридор. А скажіть, от що б ви порадили, можливо, таким людям, яких змушують отримувати паспорти, отримувати чи ні, чи може це якісь наслідки мати після деокупації території з нашого боку? Ви знаєте, тут є різні обставини, дуже важко радити щось людям. Ми розуміємо, що надання паспорта іншої держави є в більшості випадків примусовим. Тому правоохоронці це також фіксують, і ми фіксуємо, де, що і як відбувається. Я думаю, після деокупації території ми разом з правоохоронними органами чітко визначимо і на основі тієї інформації, яку маємо, чітко визначимо, хто і як отримував ті паспорти. Повірте мені, це вже проходили на деяких областях, і тут зрозуміло, як діяти. Наші громадяни також, знаєте, Україна завжди пам'ятає, хто йому зробив лихо, і те, що робить зараз ті окупації власні, тих, хто пішли на співпрацю з ними, вони за це будуть відповідати. І наші громадяни ми захистимо, навіть якщо вони примусять отримати їх російські паспорти. Артеме, дуже дякую, що долучились. Дуже дякую, що підняли цю тему, обговорили її з нами. Артем Лисогор, начальник Луганської обласної військової адміністрації.